Вітаю! До вашої уваги найголовніші новини 2 грудня. В студії для вас працює Ярина Марків. Сьогодні у випуску. Прийшла зима. Нові шини. Міс Стюден 2019. Фінал конкурсу. Золтан Мичка. Виставка пам'яті. Збудуй власну справу. Бізнес-тренінг. Засніжило. Погода на Закарпатті. Розпочинаємо інформаційний випуск новин зі сходу України. Минулої доби бойовики 7 разів порушили режим припинення вогню. Крім того, під час виконання бойового завдання на невідомих вибухових пристроях підірвалися 2 українських військовослужбовці. В результаті вибухів воїни отримали поранення несумісні з життям і загинули на місці підриву. Про це повідомляє прес-центр штабу ООС. Від початку цієї доби російські окупаційні війська вогневої активності не проявляли. Втрат з нашого боку немає. Вчора, 1 грудня, в центрі Києва на перехресті вулиць Льва Толстого і Тарасівської відбулася стрілянина. Невідомий вистрілив у автомобіль Range Rover і влучив у 3-річного хлопчика, який перебував у салоні авто. Пізніше з'ясувалося, що за кермом автівки був депутат Київської обласної ради В'ячеслав Соболєв. Його син від отриманого поранення помер у кареті швидкої. Про злочин повідомила поліція Києва напередодні. Там зазначили, що нападник цілив саме у депутата, однак куля влучила у дитину. Поліція почала спецоперацію з розшуку злочинця. Подію кваліфікували як умисне вбивство. Одну з 2 неповнолітніх студенток, які нещодавно втекли з гуртожитку професійно-технічного училища Мукачева, розшукали в місті працівники сектору кримінальної поліції та ювенальної превенції Мукачівського міського відділу. Її життю та здоров'ю нічого не загрожує. З дівчиною провели профілактичну бесіду та повернули її за місцем навчання. Другу юну втікачку, Аліну Попович, поліція продовжує розшукувати. Прикмети: зріст близько 163 см, карі очі, волосся світлорусе. Була одягнута в червону куртку, джинси світло-синього кольору та кросівки чорного кольору. Реформу децентралізації потрібно завершувати, адже через її гальмування населені пункти Тячівщини та Рахівщини щорічно втрачають чимало можливостей. На цю тему народний депутат Василь Петьовка поспілкувався з жителями районів. За час впровадження цієї реформи бюджети утворених в Україні ОТГ зросли у 5-7 разів. До прикладу, власні доходи громад у 2018 році склали 234 мільярди гривень. У 2014 році ця сума становила 68,6 мільярдів гривень. Радує, що майбутнім головам ОТГ, яких обиратимуть на Тячівщині та Рахівщині, не потрібно нікуди їхати, аби перейняти досвід. Вільховецька та Тячівська ОТГ – найкращий приклад прогресивних громад. З моменту утворення тут досягнули того, чого не спромоглися за десятки років. Відкрито інклюзивно-ресурсний центр для діточок з інвалідністю. Проводиться озеленення вулиць, будуються дитячі та спортивні майданчики, ремонтуються дороги, садочки та школи. Сучасні ЦНАПи надають більше 140 видів послуг. Впевнений, реформу децентралізації потрібно завершувати до кінця. Це вимога часу та запорука добробуту жителів Закарпаття, зазначає політик. На противагу Чорній п'ятниці, популярному в усьому світі дню знижок і розпродажів, який зазвичай відзначають в останні дні листопада, прийшов Білий понеділок. Про цей день поки що мало хто знає, адже він з'явився лише 2 роки тому, у 2017 році в Швеції. Його мета – спонукати людство задуматися над своїм споживацьким існуванням, коли, наприклад, купляється щось без причини, тільки тому, що є скидка. Активісти закликають у Білий понеділок відмовитися від покупок або купувати товари в секонд-хендах, мінятися речами чи віддавати їх іншим. Зима на Закарпатті розпочалася за календарем. 1 грудня в горах вже випав сніг і вдарив мороз, а над ранок 2 грудня засніжило у низинних районах. Перший сніг, як зазвичай, приніс чимало клопотів автомобілістам. На трасі Київ-Чоп неподалік Ужгорода утворився великий затор. Зараз на трасі біля села Глибоке стоять кілька десятків автомобілів. Інформацію підтвердили у патрульній поліції Закарпаття. Авто рухаються дуже повільно, адже ця частина дороги йде вгору. Варто додати, що із самого ранку спецтехніка на міжнародній трасі Київ-Чоп не працювала. Посипати і розчищати дорогу почали лише близько 8:30. І знов про погоду. Закарпаття засніжило. Дітлахам на радість, дорослим – до збільшення витрат на опалення, а водіям – до ожеледиці на дорогах.
Як зустріли перші дні зими в Ужгороді та яку погоду слід очікувати найближчим часом, розкаже Ірина Ковальчук. Зима цьогоріч прийшла в прямому сенсі цього слова за календарем. В ніч з 1 на 2 грудня практично у всіх низинних районах Закарпаття вдарив перший мороз і випав перший сніг. Така зима найбільш до вподоби дітлахам. Малеча вже думає про сани, ковзани та інші зимові розваги. Дорослі ж по-іншому сприймають погіршення погодних умов. Настрій? Дуже новорічний. Очікую погоду таку, так як тепер. Почекайте, я розкажу. Такою так, як тепер, новорічну, без, із снігом, а не без. Щоб не було такої слякоті, нехай люди трошки поменше газ тратили. Зараз цього всього буде дуже велика слякоть, охота по ній ходити не дуже зручно. А взагалі радує, погода дуже радує. А я думаю, що зима буде така, як останні минулі роки, ну не дуже холодна і не дуже тепла. Може буде радувати, може снігом, може морозом. Синоптики кажуть, Закарпаття зараз на перехресті двох антициклонів, що і вплинуло на погіршення погодних умов. Снігопад, який триватиме сьогодні до орієнтовно 4-5 години за київським часом. Тобто 16-17 година вже має припинятися сніг по області. Уночі у нас по території Закарпатської області ще будуть знову ж таки очікуватися снігопади. Морози протягом тижня у низинних районах Закарпаття будуть уночі від -3 до -8 градусів. На високогір'ї до 12 градусів нижче нуля. У день від 0 до 3-5 градусів тепла, а у горах – до -2-3 градусів. У зв'язку з погіршенням цих погодних умов по території області на дорогах нашої області очікується ожеледиця. Вона вже зараз почала формуватися і вона зберігатиметься ще сьогодні, як мінімум завтра та післязавтра. Адже температури повітря низькі, опади випали у вигляді снігу, подекуди мокрого снігу, тому сформувався накат на дорогах і відповідно це призвело до формування ожеледиці. Пориви вітру, як на таких на цей період часу, ми не бачимо, тобто немає різкої зміни барічного поля, і тому вітер має бути спокійний. Ну, з інших небезпечних явищ ще може формуватися слабке налипання мокрого снігу і складні відкладення на високогір'ї області. Загальний прогноз для Закарпаття на грудень. Середньомісячна температура 0,4 градуси нижче нуля. Можливі коливання температури мінімальної у середньому 21-37 градусів морозу, а максимальної до 18 градусів тепла. Середньомісячна норма опадів очікується у гірських районах краю від 68 до 174 міліметрів. Завбачливі водії вже підготувались до зими і перевзули свої автівки ще восени. Проте є й ті, які відкладали зміну шин до останнього. До прикладу, в Мукачеві таких водіїв чимало, тому на автосервісах міста зараз справжній ажіотаж. Чому важливо змінювати шини, розкаже моя колега Каріна Риган. Зима прийшла вчасно, а от деякі водії до неї не були готові. Хтось ще не перевзув автівку, а деякі водії і не збираються. Пан Іван розповів, чому важливо їздити на шинах відповідно до сезону. Літня резина і зимня резина має, ну як, состав конструктивно різна. Літня при мінусових температурах, при снігу стає жорстче, ніби пластмаса. Із-за того сковзкося. «Укравтодор» вважає, що температура повітря повинна бути у середньому близько 7 градусів тепла. За таких умов можна міняти гуму. Незалежно від того, чи то грудень, чи то вересень, якщо є перепад температур, літня резина на перепадах температур якраз тіряє властивості зцепки з дорогою, і з-за того стаються ДТП. Зміна літньої гуми на зимову українським законодавством не регулюється. У відповідній постанові Кабінету міністрів України номер 1306-31-4 йдеться тільки про те, що заборонено їздити на транспортних засобах із несправностями та невідповідністю певним умовам. В Європі чому то все так строго? Тому що машини буквально всі 100% застраховані. Якщо стається випадок, то я думаю, що то перше з питань, яке розглядається. Якщо машина не обладнана для зими, то ні про яку страховку не може бути мови. Керуються такими стандартами і в Україні. Тому більшість водіїв розуміють, чому важливо міняти шини і зробили це завчасно. Так, десь 2 тижні тому замінив. Для своєї безпеки, для безпеки своїх близьких. Просто, щоб було спокійніше. Я вже місяць назад поміняв шини. Я не знаю, чому раптово. От я сьогодні їздив цілий день по місту, допустимо. Віжу, як люди буксують на літній резині. Для этого надо ездить на зимний, чтобы чувствовать себя уверенно за рулем. Ну, безопасность, пассажиры, своя личная. А в мене завжди жовтень місяць я міняю. Тепло, не тепло, я міняю шини.
Тому що літня резина, вона твердіє зимою. І вона буде ховська, і машина не буде щеплення з дорогою погане. Важливо знати, що будь-які шини мають термін зношуваності. Резину можна зберігати, використовувати, зберігати. Рекомендовано. Не більше 4 років. Як зимню, так і літню. І незалежно від того, який там не знос, 4 роки рекомендовано. Через сезон хранити ви удобніше всього і ліпше за все для резини в якомусь сирому і прохолодному приміщенні. Бажано, щоб накачана резина була і щоб не лежала в пачках одна на другій. А щоб не перейматись щодо черг до шиномонтажних майстерень у час масового загального перевзування, радимо завести другий комплект дисків для літньої гуми. Щоб переставляти колеса у зборі самостійно, так буде і вигідніше фінансово, і швидше за часом. З 1 грудня в Україні зросла мінімальна пенсія. Її підвищено на 74 гривні. І зараз прожитковий мінімум для осіб, що втратили працездатність, становить 1638 гривень. Планове підвищення мінімальної пенсії закладено в Законі про державний бюджет на 2019 рік. Це вже друге підвищення у цьому році. З 1 липня 2019 року вона була підвищена на 67 гривень до 1564 гривень. Таким чином, мінімальна пенсія зросте цього року на 9%. Що повинно перевищити плановий рівень інфляції. Згідно із законом про держбюджет 2020, мінімальна пенсія зросте у 2020 році на 8%, з 1638 гривень до 1769 гривень. Вперше в Мукачеві відбувся тренінг «Інтернатура бізнесу. Збудуй свою власну справу». Чимало охочих прийшли на захід, аби почути поради провідних бізнес-коучів щодо успішного ведення власної справи. Більше про це у наступному сюжеті. Сьогодні бізнес ототожнюють здебільшого із торгівлею або наданням побутових послуг. Традиційні схеми вже давно застаріли, і для того, щоб справа стала дійсно успішною, потрібно грамотно організувати роботу, стверджують провідні бізнес-коучі, які провели у Мукачеві вільні тренінги під назвою «Інтернатура бізнесу. Збудуй свою власну справу». Коли відбуваються перестановки в компанії, люди розтоможуються, і вони в будь-якому випадку, навіть фізіологічно, будуть ефективними. Будь-яке нове місце, воно стимулює. На навчальних лекціях зібралося чимало охочих втілити інноваційні ідеї в реальність. За словами мукачевців, тренінг дуже корисний, адже тут навчають планувати, бачити реальну ціль та отримати практичний кейс реалізації саме свого бізнесу. І все це абсолютно безкоштовно. Насправді у нас для бізнесу є дуже багато можливостей, але, на жаль, нам бракує інформації. І черпати її у міській раді – це взагалі дуже цікавий проект, цікавий задум. Було достатньо розказано про деякі стратегії ведення бізнесу в сучасних умовах ринкової економіки. Це дуже доцільно, тому що було саме сконцентровано на практичних аспектах. Учасники тренінгу розповідають, буквально за кілька годин лекції змогли дізнатися детальну інформацію про те, що потрібно робити день за днем, аби відкрити власний бізнес із нуля та довести його до вершин успіху. Ця інформація, яка була, це інформація практична. Це не теорія, це практична і не одна-дві ідеї, як часто буває після навчання. Це є більше 10 ідей в першій половині дня і так само в другій половині дня навчання. Для одного дня навчання це є дуже багато. Розказую це з досвіду, тому що неодноразово відвідуємо різні навчання. Просто в Мукачеві перший раз. Варто додати, підприємці-початківці нашого краю ще матимуть змогу дізнатися детально, як оформлювати ідеї у чіткі та продумані бізнес-плани та досягати успіху у веденні власної справи. 3, 4, 12 та 13 грудня у Великому залі Мукачевської міської ради знову організують навчальні лекції. Взяти участь може кожен бажаючий, вхід вільний. На Закарпатті затримали іноземця, який намагався перевезти 2 кілограми 700 грамів марихуани до ЄС. Контрабанду виявили співробітники оперативно-розшукового відділу Держприкордонслужби з місцем дислокації у Закарпатській області під час поглибленого огляду автівки, коли іноземець заїхав на митний пост Лужанка. Процесуальним прокурором прокуратури Закарпатської області громадянину Німеччини погоджено підозру. Наразі встановлено, що підозрюваний купив наркотик напередодні у місті Львові та 30 листопада 2019 року спробував вивезти до Європейського Союзу. 10 поліетиленових пакетів із речовиною були ретельно заховані у задньому бампері транспортного засобу. Результати експрес-аналізу показали, що ця речовина – особливо небезпечний наркотичний засіб – канабіс. Громадянина Німеччини затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Наразі триває подальше досудове розслідування.
З початку року станом на 29 листопада працівники секторів реагування патрульної поліції територіальних підрозділів Головного управління Національної поліції в Закарпатській області задокументували 1232 факти керування водіями транспортними засобами в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Найбільше нетверезих водіїв виявили правоохоронці Ужгородщини – 140, Іршавщини – 131 та Хустщини – 131. Нагадаємо, що за керування транспортним засобом особою в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, за передачу керування особі, яка перебуває в стані сп'яніння, а також за відмову водія від проходження огляду на стан сп'яніння, законом передбачено накладення штрафу у розмірі 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 10 200 гривень, з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 1 рік. З нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який відзначають щороку 1 грудня, в Ужгороді відбулася акція «Подаруй троянду. Нагадай про цінність життя». Долучитися до неї могли всі бажаючі. Основна мета – привернути увагу суспільства до проблеми поширення ВІЛ-інфекції СНІДу на Закарпатті і в Україні загалом. Учасники ходи дарували перехожим троянди з символікою червоної стрічки, нагадуючи, що людське життя потребує захисту та турботи. Інформували про небезпечні захворювання. Продовжився захід у міській бібліотеці лекційними та тренінговими заняттями працівниками Закарпатського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді із залученням представників державних та громадських організацій. «In Memoria» 1949-2017 – виставка пам'яті народного художника України, одного з найкращих представників Закарпатської школи і улюбленця краян Золтана Мички стартувала в Ужгороді. 75 робіт різних жанрів – від графіки до живопису. Така експозиція довжиною у творчий шлях митця розмістилася у залах Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. Відвідали виставку і мої колеги. Життєвий шлях у полотнах. Творчу спадщину одного з найяскравіших художників України, представника Закарпатської школи образотворчого мистецтва Золтана Мички, презентували у Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая в Ужгороді. Ми знали Золтана Мичку, тому що я сукласниця його доньки, з якою я до сих пір дружу. І мали дуже гарні про нього спогади, до сих пір маємо. Часто зустрічалися з сім'ями. Вони у нас бували в гостях, ми у нього були в гостях. Маємо його на достояння. На жаль, немає його з нами, але в нашій пам'яті він назавжди. Це класика у відношенні як монументального мистецтва, так і живопису. З тих пленерів, які почалися в 70-х роках, це незаймована лічність у відображенні того, що він бачив. Але хочу сказати, що він оприділяв наше мистецтво на 25 років вперед. Молоді художники зараз можуть в академії позавидувати, який рівень мистецтва був датований в 70-х роках, 80-х, 90-х роках. Це класична форма Закарпатської школи живопису, трансформована через погляд 21-го століття. «In Memoria» 1949-2017. Під такою назвою 28 листопада стартувала виставка пам'яті Золтана Мички. На урочистостях з нагоди її відкриття яблуку ніде впасти. Рідні, друзі, знайомі, колеги по цеху, учні і поціновувачі творчості митця зібралися, аби вшанувати пам'ять художника. Ми були друзі. Не лише художники, не лише... То ми були просто друзі, які жили на цьому світі, які перейшли у той народ наш, закарпатський народ, не як художник, а просто як люди. І почали робити їхню історію. Золі по-своєму, я по-своєму. Золі був настоящий не то не лише художник, а й філософ. У нього був свій стиль, він стиль Мички. Він був реаліст. Він був формаліст, він був експресіоніст. Він все не звання дає народного, а іменно народ має тебе приводити, як і Золія. Графіка, модерн, сакральний живопис. 75 робіт у експозиції, які показують різного Золтана Мичку. Ініціювали першу виставку митця в Ужгороді його рідні, а допомогли в організації Закарпатська облдержадміністрація, художній музей імені Бокшая, долучилися також друзі та учні художника. Тато був чудовою людиною, і це
Це знають всі, а особливо як я пишаюся своїм татом. Тато дуже багато часу проводив зі мною. Він вчив мене трошки малювати, бачити глибше, дивитися і шукати щось нове в природі. Завжди звертав увагу на людей, які багато працюють. І оця виставка, то я скажу, що то є життя тата, це очі тата, це душа тата, і це його творчий шлях, трансформація. Гори і пленери – ось яким було життя Золтана Мички, каже його донька. 2-3 дні вдома і гайда у рідні Карпати. Шукав старовинні будівлі, архітектуру, щоб потім відтворити їх у полотнах. Завжди працював з душею. Чимало учнів перейняли досвід художника. Коли є хороший наставник, тоді в житті набагато легше щось придумовувати і самому, тому що є приклад. І крім того, що він був дуже хорошим, у нього дуже було поставлене око на композицію, на колір, дуже прекрасний рисувальщик був. Ознайомитися зі спадщиною митця можна буде до 15 грудня. Стільки триватиме виставка пам'яті Золтана Мички. Фінал свята краси та грації конкурсу «Міс Тюден 2019» прогримів у Хусті. Про організацію заходу, підготовку дівчат, і, звичайно ж, переможницю. Дивіться у наступному сюжеті від наших колег з РТК «Хуст». Суперсвято, унікальна та неймовірно красива подія – все це «Міс Тюден 2019». Кульмінацією декількох місяців підготовки став фінал конкурсу краси. Всі учасниці, а це 13 красунь, цього дня були в центрі уваги. Позитивні емоції зашкалювали. Незабутні враження від сьогоднішнього дня. Ми готувалися протягом цілого місяця. Було різноманітних цікавих репетицій, тренувань у «Вайпері», фотосесії з перевтіленнями і багато чого цікавого, але протягом цього тижня у нас було кожен день репетиції. Зараз емоції переповнюють кожну учасницю цього проєкту, але ми всі дуже задоволені кожним нашим образом. У нас буде 5 виходів. Ми дуже переживаємо, але я надіюся, що все пройде дуже добре. Все буде залежати від суддів, від їхньої думки. Не можна не відмітити високий рівень організації і підготовки конкурсу. Десятки фотосесій, тренувань, спонсорів та багато іншого. Свято, яке створили для дівчат Марина Ленченко та Наталія Ворона, надовго запам'ятається. Атмосфера чудесна, дівчатки, звісно, переживають. Но я считаю, для них это колоссальный опыт, жизненность. Поэтому я думаю, все будет хорошо. Подготовка шла целый месяц. У девочки был очень такой сильный график. Они занимались в спортзале «Вайпер Джим», одним из спонсоров нашего мероприятия. У них были репетиции. Мы очень благодарны. Я лично очень благодарна нашей Марине, хореографу. С нами присутствовала Наталья, всегда поддерживала, где нужно, всегда их строила, девчонок, потому что иногда нужна, как говорится, и жесткая рука. Поэтому целый месяц мы подготавливались, были чудесные фотосессии. Фотосессии можно увидеть, результат их на календарях. Поэтому было очень, все очень насыщенно, интенсивно и очень-очень классно. Это молодежь, она на то и молодежь, у них чувство максимализма и запал настолько диапазонный, что мы наоборот еще как-то обмениваемся энергией этим запалом и получаем такое взаимодействие колоссальное. Я всегда за то, чтобы именно в таком юном возрасте это происходило, чтобы это для них был правильный, хороший старт. Потом они уже сами выбирают. Вы знаете, что причинно-следственная связь очень проста. Мы есть то, какой мы сделали выбор. И, соответственно, от того, какой они сделают выбор, зависит их во многом дальнейшая перспектива развития. И как личности, и женская перспектива. И это именно такое наполнение, какому они будут хотіти відповідати, скажімо так. Я вважаю, що це дуже потрібний захід, тим більше, що це конкурс називається «Міс студентства Закарпаття». Дані заходи дуже рідко проводяться, тому що на такі заходи потрібно як ресурси фінансові, так і енергію. Далеко не кожному це дано. Тому чудова ініціатива, звісно, ми такі заходи підтримуємо завжди. Тим більше, що така благодійна мета –
це не може не тішити. Дуже є приємним, що свято краси відбувається в нашому місті щороку. І та небайдужість, та любов до тих людей, які потребують тої допомоги, знову нас об'єднує. І різні магазини закарпатські, різні торгові марки, всі хочуть прикластися до тої краси, яка врятує світ. І це найбільше наша стратегічна зброя, адже наші жінки найкрасивіші. Цього вечора звання «Міс Тюдин 2019» здобула красуня Даша Богдан. Однак кожна з учасниць може з впевненістю вважати себе переможницею. За словами головного організатору конкурсу Марини Лунченко, проведення подібних конкурсів обов'язково стане хорошою традицією для міста Хуст. Таким було останнє повідомлення цього випуску. А вже завтра дивіться про таке. Зима прийшла вчасно. Готовність доріг. Різдвяний піст. Традиції та заборони. Цією новиною я завершую випуск інформаційної програми «Час». На все добре. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.